Кілька альбомів, ручок та інші канцтовари 9-річна Софія принесла у бокс допомоги. Цей пакунок підготувала для дітей, які цьогоріч збираються до школи, але батьки яких не мають змоги придбати усе необхідне для навчання. Я принесла олівчики, підстругачку, лінійку, альбом, кольоровий папір. Всі дітки мають право ходити до школи, здобувати знання, бути розумним, кмітливим. Акцію «Підготуємось до школи разом» щороку організовують ювенальні поліцейські Вінниччини. Протягом останнього тижня літа розміщують контейнер для допомоги учням у різних куточках міста та області. До 1 вересня усі зібрані канцтовари передадуть родинам. Це внутрішні переміщені особи, також малозабезпечені, багатодітні, також діти, які постраждали від російської агресії, чиї батьки не в змозі підготувати дітей до школи. Ми формуємо такі списки, дізнаємося їхні потреби і в подальшому їм допомагаємо. Того року у нас теж проходила на території області дана акція, і 286 дітей було забезпечено канцелярським приладдям, що допомогло їм піти в школу. Поповнити ранець школярів прийшла і вінничанка Наталія із сином Данею. Каже, цьогоріч зібрати дитину до школи справа не з дешевих, тож вирішили допомогти тим, хто потребує. Я вважаю, що людям взагалі в такий скрутний час, який зараз всім скрутно, потрібно допомагати. Усе приладдя Даня вибирав самостійно, бо знає, що точно стане в нагоді учням у молодшій школі. Зошити, ручки, гумки, всі дрібнички, які можуть порадувати дитину. Я сподіваюся, що цей подарунок буде для кількох дітей. У Вінниці збір канцелярії відбуватиметься 29 серпня за адресою вулиця 600-річчя, 21, та 30 серпня на проспекті Космонавтів з 11 до 20 години. Понад 4 тисячі дітей Вінницької громади вже за декілька днів вперше сядуть за шкільні парти. Втім, придбати усе необхідне для навчання в змозі не усі батьки. Кілька зошитів, ручка чи олівець можуть наповнити ранець хлопчиків та дівчаток, родини яких опинились у скруті. Долучитись до доброї справи може кожен. Ті, хто не встигнуть відвідати локації, можуть принести шкільне приладдя у будь-який відділ поліції. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».